є провокаційною історією про бунтівного пророка, який не злюбив Бога за любов до його ворогів. Йона унікальний серед пророків Старого Завіту, адже їх книги в основному є збірками Божих слів, сказаних через пророків. А ця книга не зовсім-то зосереджується на посланнях пророка. Натомість вона є історією про пророка, досить злого та неприємного пророка. У Старому Завіті Йона згадується тільки ще один раз – за час управління Єровоама II, одного із найгірших царів Ізраїлю. Йона пророкував на його користь, обіцявши, що він виграє битву і поверне собі території на північному кордоні Ізраїлю. Але важливо знати, що пророк Амос виступив проти Єровоама, і через нього Бог обернув пророцтво Йони навпаки, обіцяючи, що Єровоам програє і втратить всі ті території через те, що він був неймовірно жахливим. Тому ще до початку історії Йони його характер вже викликає питання. Книга Йони має гарну структуру із багатьма літературними паруваннями та симетріями. Розділи 1 та 3 розповідають історію зустрічі Йони із неізраїльтянами. Спочатку із деякими моряками, а потім із найгіршими ворогами Йони – ніневітянами. Кожна частина подає комічне порівняння між егоїзмом Йони та смиренням і розкаянням тих поганів. Розділи 2 та 4 містять молитви Йони. Одна ніби схожа на молитву покаяння, а інша – це молитва, в якій Йона свариться на Бога за те, що він надто добрий. Ця продумана структура книги відповідає унікальному літературному стилю переказу подій. Історія повна героїв, які відповідають певним стереотипам, але, що є іронічним, поводяться з точністю до навпаки, ніж ми від них очікуємо. Пророк, людина Божа, бунтує та не любить власного Бога. Моряки, які мали б бути аморальними, насправді мають м'яке серце, каються та в покорі навертаються до Бога. А цар найбільш могутньої злочинної імперії на планеті впокорює себе перед Богом через проповідь Йони довжиною в 5 слів. Навіть худоба царя розкаюється. Сьогодні подібну історію назвали б сатирою. Це історії про добре відомих людей у нестандартних обставинах, і в них використовується гумор та іронія задля критики тупості та вад характеру тих людей. Тож, нумо зануримося у текст та побачимо, що тут відбувається. Історія починається, коли Бог звертається до Йони та доручає йому іти проповідувати проти зла та несправедливості міста Ніневії, столиці Ассирійської імперії, гіркого ворога Ізраїлю. Однак замість того, аби рушити на схід до Ніневії, Йона йде у протилежному напрямку, знаходить корабель і рушає якнайдалі на захід, до міста Таршіш. Одразу постає велике питання – чому? Навіщо Йона втікає? Він що, боїться? Чи йому просто не подобаються ніневітяни? Наразі нам не розповідається. Отож чоловік Божий намагається втекти від Бога. Він сідає на корабель, повний поганських моряків. Він спускається до трюму корабля та міцно засинає. Тоді Бог посилає велику бурю, аби пробудити свого пророка в той час, що є іронічним. Моряки на палубі уважно стежать за тим, що відбувається. Вони розпізнають, що тут замішана певна божественна сила. Тому кидають жереба і дізнаються, що винуватцем всього є Йона. Вони просять Йону пояснити, що відбувається. І Йона видає цілу купу релігійних пояснень. Він каже, так, я єврей, і я поклоняюся Господу Богу, який створив море та суходіл. Це що, жарт? Справді? Невже Йона недостатньо розумний, що він тікає на кораблі від Бога, який створив море та суходіл? Коли моряки запитали Йону, що їм тепер робити, то він сказав, вбийте мене, викинувши за борт. Що спершу здається хоробрим вчинком, допоки ми не зрозуміємо, що це міг бути його найбільш егоїстичний вчинок. Я веду до того, що це ж точно гарантований шанс уникнути подорожі до Ніневії. Тож Йона, умовляючи моряків вбити його, хоче, щоб його кров була на руках цих невинних людей. Звісно, вони неохоче роблять це і каються перед Богом, викинувши Йону за борт. Буря вщухає, і вони зрештою починають боятися Бога Ізраїлю. І, на відміну від Йони, починають поклонятися Богові насправді. Однак Бог руйнує план Йони уникнути Ніневії.
В той час, як Йона тоне, Бог організовує для нього дивну підводну гробницю, а саме шлунок великої риби. Звісно, за звичних обставин це привело б до неминучої смерті. Але у цій історії все перевернуте з ніг на голову. Тому ця підводна смерть Йони стала його шляхом до життя. Стиснений у шлунку тої риби, Йона проголошує молитву, в якій він технічно так і не просить вибачення, але дякує Богу, що той не полишив його, а також обіцяє, що відтепер буде слухатися Бога, аби там що. Божа реакція досить комічна. Риба-кит виригує Йону назад на сушу. І Бог знову доручає Йоні йти та проповідувати в Ніневію, що Йона й робить. Нам сказано, що Ніневія була велетенським містом. Знадобилися б дні, аби перейти усе місто. Але Йона проповідує 1 день. І ось що каже: 40 днів, і Ніневія буде повалена. Єврейською це 5 слів. Ця проповідь дуже коротка, а також дивна. Я маю на увазі, що тут багато чого не ясно. Немає пояснення, що не так зробили ніневітяни, або що їм треба зробити, щоб цьому завадити. Не сказано, хто саме їх знищить, а найбільше впадає в очі те, що Бог взагалі не згадується. Так що ж відбувається? Йона, що, навмисно подав мінімальну кількість інформації? Складається враження, ніби він хоче зашкодити власній проповіді, аби Ніневія таки точно була знищеною. Йона не доклав жодних зусиль зі свого боку. Якими б не були його мотиви, план не спрацював. Адже як тільки він промовив ту проповідь із 5 слів, то цар Ніневії та все місто, включаючи худобу, каються у смутку та поросі. Тож, вже вдруге ці злі язичники показали себе більш чуйними, ніж власний Божий пророк. І Бог прощає ніневітян та не руйнує їх місто. Далі читаємо неймовірну частину історії. Останнє слово проповіді Йони єврейською перевернуте. Саме те й означає перевернути. Це може означати знищення або руйнування, як у випадку із Содомом та Гоморою. Але також воно може означати бути переміненим, ніби перевернутим та зміненим до протилежного. Тому, хоч і комічно, але слова Йони насправді виконалися, але не так, як він очікував. Ніневія таки перевертається, коли ці вороги Йони каються та знаходять Божу милість. Останній розділ збирає все докупи. Йона кипить від гніву та виголошує свою другу молитву. Спочатку він пояснює Богу, чому він тікав тоді, у першому розділі. Це було не через страх. Натомість це було через те, що Йона знав, що Бог дуже милосердний. Звучить просто чудово. Йона навіть цитує власний Божий опис себе із книги «Вихід», а потім цим же звинувачує Бога. Він каже, що знав, що Бог є співчутливим і що він знайде варіант, як пробачити цих жахливих ніневітян. У голосі Йони навіть відчувається огида. Йона припиняє свої пояснення і молить Бога вбити його прямо там і просто в той момент. Він скоріше помре, ніж житиме з Богом, який прощає його ворогів. На щастя Йони, Бог не виконує цього і просто запитує Йону, чи має його гнів якісь підстави. Йона ігнорує це питання та йде за місто і розташовується під пагорбом, очікуючи, що ж буде далі. Ну, хто знає, може Ніневія відречеться від свого покаяння та все ж таки буде знищена. Те, що відбувається далі, є дуже дивним. Бог вирощує виноградну лозу, аби для Йони була тінь від сонця, що його тішить. Але потім Бог посилає маленького черв'яка, який під'їдає рослину, і Йона залишається без тіні. І там, під палючим сонцем, Йона знову просить Бога вбити його. Тож Бог знову запитує Йону, чи має його гнів якісь підстави. І Йона просто гнівливо відповідає: «Дуже розлютився я, аж на смерть». Це були останні слова Йони у цій історії. Завершується книга словами Бога. Бог каже, що весь цей інцидент з виноградною лозою був спробою достукатися до свідомості Йони. Йона так перейнявся та розхвилювався стосовно тієї виноградної лози, якою він тішився всього день. Тож Бог запитав Йону: «Хіба люди не є трошки ціннішими за якусь лозу? Хіба це не добре, що Бог подібним чином перейнявся та був стурбованим стосовно міста Ніневія, в якому жили тисячі загублених людей та їхня худоба?» І саме так закінчується книга. Бог просить дозволу у Йони, щоб проявити милосердя до його ворогів.
Якою ж була відповідь Йони? У цій історії ми цього не прочитаємо, та й не в цьому полягає суть. Суть в тому, що книга намагається зачепити тебе, і ці Божі запитання насправді адресовані тобі, читачу. А ти не проти того факту, що Бог любить твоїх ворогів? Тому книга обертає дзеркало в сторону того, хто її читає. В Йоні ми бачимо яскраво виділену найгіршу частину нашого власного характеру. І це має спонукати нас до смирення та вдячності Богу, що Він проявляє любов до своїх ворогів та терпеливо розбирається з тим Йоною, який живе всередині кожного із нас. Тож ця дивна історія насправді стає посланням доброї новини про широту Божого милосердя, яке має потрясти нас до глибини душі. І це про що йдеться у книзі Йони. Мені дуже подобається, до вподоби сама назва, яку запропонували брати, коли запропонували серію проповідей на книги малих пророків. Великі уроки від малих пророків. Ви знаєте, можливо, коли ми досить пильно і багато разів читали книгу пророка Йони і знаємо в деталях все те, що відбувалося, то ми можемо переконатися, насправді, ця книга має надзвичайно багато важливих уроків для нас. Але перш ніж ми пройдемо через деякі ці уроки, тому що я навіть переживаю і боюся, чи я встигну все сказати, і то дійсно насправді досить недостатньо часу для того, щоб розказати про все, але, можливо, все й не потрібно. Можливо, сьогодні ми будемо говорити про найважливіші моменти і найважливіші уроки, які ця книга за Божим задумом, а вона доносить до кожного із нас. Отже, я читаю заключний розділ, 4-й розділ книги пророка Йони з 1-го віршу і до кінця. Йоні це дуже не сподобалось. Він обурився і розлютився. Він заволав до Господа, говорячи: «О, Господи, хіба ж я не говорив про це ще, коли був у своїй країні? Тому я спочатку і втікав до Таршишу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя. Тепер же, Господи, благаю, забери моє життя у мене, адже краще мені померти, аніж далі жити». А Господь промовив: «Хіба в тебе є підстави для такої злості?» Тож Йона вийшов з міста, зі східного боку міста влаштував собі курінь і сів у його тіні. Він все ж хотів побачити, що станеться з містом. Щоб звільнити Йону від роздратування, Господь Бог виростив рициновий кущ, який виріс над головою Йони і давав тінь. Йона дуже зрадів появі цієї рослини. Але наступного ранку Бог звелів хробакові підточити рицинову рослину, і вона засохла. Сталося так, що коли зійшло сонце, Бог послав гарячий східний вітер. Сонце так припекло голову Йони, що він занеміг і просив собі смерті, говорячи: «Краще вже мені померти, аніж так жити». Тоді Бог промовив до Йони: «Невже тобі так прикро через рослину?» Він же відповів: «Так, я дуже засмучений, аж до смерті». Тоді Господь сказав: «Ти жалкуєш за рослиною, над якою ти не трудився і не вирощував? Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я міг не змилуватись над цілим великим містом Ніневією, в якому живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї лівиці, та чимало худоби». Ось така історія. Але я ще раз хочу сказати, що я впевнений, що всі присутні тут, принаймні, знають історію про Йону, який був в череві великої риби. Ось про це таке чудесне його спасіння, в результаті чого він все ж таки пішов до Ніневії і виконав те завдання, яке ставив перед ним Бог. Я буду намагатися коротенько і досить швидко говорити про деякі важливі моменти, на деяких хотів би зробити певний акцент. По-перше, ми бачимо в цій книзі пророка, який намагається втекти від Бога. Це щось дивовижне. Це щось несподіване для нас. Пророк Божий, і він намагається
втекти від Бога. Він в якійсь мірі намагається відмовитися від тієї місії, яку покладає на нього Господь. Я хотів би зауважити, брати і сестри, що слухаючи цю історію, роздумуючи над цією історією, варто нам з вами перевіряти себе. А я? Можливо, я десь багато в чому схожий на Йону. Можливо, я буваю надто прошений, коли Господь хоче покликати і покласти на мене якусь місію, але я всіма силами і всіма правдами і неправдами іноді бажаю відмовитися від цієї місії. Ми будемо говорити далі про те, яка була причина в Йони, що він не хотів іти в Ніневію. Але ось така дивовижна річ, дивовижний факт. Йона відмовляється, Божий пророк, відмовляється від тієї місії, яку сам Бог покладає на нього, і намагається втекти від Господа. Брати і сестри, ми знаємо Слово Боже. В книзі Псалмів ми знаходимо такі слова, де автор вимовляє: «Куди піду від Духа Твого? І куди я можу втекти? Піду десь на край, там ти, спущуся в безодню, і там ти, підіймуся на небо, і там ти». Йона, а в цей момент він знехтував цими словами, і він вважав, що він може втекти від Господа. Дата написання цієї книги, дослідники Біблії говорять, що це межа 9 та 8 століття до Різдва Христового. Йона був сучасником таких пророків, як Осія та Амос. І до цього ми лише один раз згадуємо або знаходимо згадку про Йону в книгах Старого Заповіту, де йдеться мова про те, що Йона, він насправді був пророком, і він одному цареві навіть пророкував перемогу, яку він міг би здобути. Ніневія – друге місто в Асирії за величиною та могутністю. А археологи, вони приводять такі, скажімо, дані про те, що, розкопавши це місто, вони знайшли, що товщина стін цього міста, а вона була 20 метрів. Висота стін цього міста була 40 метрів. Це була ось така, знаєте, неприступна фортеця. І це місто славилося в той час своєю могутністю. Хоча це місто славилося ще своєю жорстокістю, жителі міста, асирійці. Вони славилися своєю жорстокістю, і їх ненавиділи всі навколишні народи. Але, брати і сестри, хотілося б ще відразу зауважити ще один момент. Хто є головною дієвою особою тут, у цій книзі? Хто є головним героєм? Якщо хтось із вас скаже, що Йона, то я не погоджусь. І я хочу сказати, що не Йона головний герой цієї книги, а Господь. Розпочинається ця книга із слова Господнього, і закінчується ця книга словом Господнім. Господь, він на початку і в кінці. Двічі Господь повторює своє повеління Йоні. Він викликає шторм на морі, він посилає велику рибу проковтнути Йону, а потім виплюнути його на суші. Він у відповідь на покаяння жителів міста Ніневії милує його. Брати і сестри, Господь за одну ніч дає можливість вирости ось тій рослині, яка зробила затінок для Йони. І за одну ніч це дерево засохло, тому що Господь звелів хробакові, і він з'їв корінь, і дерево заслохло. Господь насправді є центральна фігура і головний герой у цій книзі. Але разом з тим ми бачимо тут історію ще одну. Історія, яка, мені подобається ця назва, це історія виховання християнського служителя. Господь виховує свого служителя. Господь працює над своїм служителем.
Господь робить все для того, щоб змінити. До речі, забігаючи наперед, хочу сказати, що моя особиста думка і враження, я не знаю, чи Господь досягнув цілі якраз то в пророкові Йоні. Тому що книга нам не говорить про те, що Йона змінив свої погляди після цієї історії. Ми щойно з вами читали, що він розлютився, він сварився з Богом, він відчитував Бога за те, що той проявив ось таке милосердя і таку любов до жителів Ніневії. Ми не знаємо його подальшої долі. І, до речі, вартує сказати про те, що, брати і сестри, ви не зауважували і не цікавились питанням, а чи після цього Бог ще щось довіряв Йоні? Чи після цього випадку Бог ще кудись кликав до якоїсь праці Йону? І моя відповідь буде: ні, більше не кликав. Іноді навіть серед нас ми можемо зустріти людей, яких Бог кличе, церква кличе. А вони так, знаєте, такі вони поважні, і вони повільні, і, можливо, десь в якийсь момент, вже добре, говорили, зроблю те або інше діло, справу, але більш мене не зачіпайте, брати і сестри. І тоді після такого випадку іноді і не хочеться більше кликати цю людину. Друзі, всі, хто є присутні тут, іноді Бог кличе вас. Бог кличе нас до якогось служіння, до якоїсь праці. Чи ми чуємо Його голос? Чи ми маємо ось таку сміливість відмовляти Богові і перечити Божому покликанню і Божій волі? Ця книга піднімає і це питання. І взагалі в цій книзі Йона перед нами, він досить таки в негативному світлі представлений. А він для нас не може слугувати великим прикладом посвяченості, любові, милосердя. Насправді ми бачимо Йону таким, як він був насправді. І тому Господь далі, після цього випадку, він не працював з Йоною. Він не кликав Йону до служінь. І тому нам варто подумати, якщо мене кличуть раз, якщо мене кличуть два, мене кличуть три, а я продовжую, так, знаєте, я дуже такий скромний. А можливо, на четвертий раз уже і не покличуть. А можливо, Господь знайде іншого служителя. Святе місце порожнім що? Не буде. І тому сьогодні варто нам поставити це питання перед собою. Це один із уроків, який ми знаходимо тут в книзі Йони. Тому що перед нами ось така, знаєте, така відповідальність, така честь, таке велика справа, яку Бог доручив, готовий був доручити Йоні. Але Йона, він мав свою точку зору, і вона відрізнялася від Божої. Головна дієва особа, ми говорили про те, що це Господь. А Йона, на превеликий жаль, він для нас може слугувати ще одним таким негативним моментом. Він є образом непокірності Ізраїля Богові. Непокірності Ізраїля Богові та байдужості до стану та долі інших народів. Чи знаєте ви, чи чули, чи читали про те, що в свій час народ Ізраїля, ще до народження Ісуса Христа, вони були переконані, що вони обраний Богом народ для якоїсь особливої цілі, Бог обрав тільки їх, а інші народи – то дрова для пекла. І їхня доля, а вона незавидна. І їхня доля їх не переймала. Ось чому навіть коли апостоли почали проповідувати Євангелію, то досить швидко проявився ось цей момент. В своїй масі народ Ізраїля, юдеї, а вони стали противитися цьому. І апостол Павло, коли в останній раз приходив до Єрусалиму, то пам'ятаєте, яке відношення було до нього? Він потрапив до в'язниці. Його збиралися і заклялися вбити садукеї. Його збиралися знищити, і це було великою небезпекою. Чому? А тому, що він проповідував поганим.
а тому, що він проповідував в Римі, проповідував в Малій Азії, проповідував у Греції, проповідував тим, про кого в них було переконання. Вони негідні потрапити до Царства Божого. Тому, друзі, сьогодні для нас Йона ще є таким образом непокірності Ізраїля Богові та байдужості до стану та долі інших. А що з нами? А як у нас? А стан і доля людей, які сьогодні є далекими від Бога, які подібні до тих ніневитян, які насправді були грішні перед Богом, багато зла вони робили всім навколишнім народам, багато гріха. Але перед нами ми бачимо в цій картині головного героя, наш Господь. І він не байдужий до долі поганських народів. І як наслідок ми бачимо Божу любов до кожної людської душі в кожному народі. Брати і сестри, ми з своєї людської точки зору можемо дивитися на якийсь народ, і так, вони нам багато зла зробили, можливо, роблять, і нас в глибині душі десь немає і краплини жалю, співчуття, або ми можемо навіть не наважитися молитися за цих людей. Та вони ж так, то правда. Але разом з тим, брати і сестри, чи молимося ми за покаяння? Чи молимося ми за спасіння? В свій час, коли Савл із Тарсу був ще далекий від Господа, і він люто переслідував послідовників Ісуса Христа, але, бувши вірною навчанню і заповітам Господа, церква ревно молилася за нього, як за свого ворога. І що трапилося? Савл покаявся. Християни навіть не повірили. Вони не очікували такого чуда. Вони були не впевнені. Але разом з тим, брати і сестри, це трапилося. І тому, можливо, поруч з нами живуть люди, які на наше переконання, хто, а вони ніяким чином, і ні за що, і ніколи не можуть потрапити до Царства Божого. Але Боже серце для нас сьогодні відкрите в цій книзі. Бог любить не тільки свій народ, Він любить всіх. І доля всіх людей, вона не байдуже для нього. Наскільки ця книга є історичною і правдивою? Тому що серед критиків в Біблії завжди було і є багато людей, які, критикуючи цю книгу, говорять про те, що це не могло бути, тому що це не могло бути ніколи. Але, брати і сестри, достатньо є кілька аргументів на користь того, що ця книга цілком історична. І я приведу тільки два головних. Перше, ця книга, включена в старозаповітний канон в розділі пророки. А ми з вами вже трішечки знаємо, наскільки серйозний був процес для того, щоб визначити, яка книга буде в каноні Біблії, а яка ні. І далеко-далеко не всі оповідання, навіть ще й в старозаповітні часи, вони, хоч і претендували на якусь, скажімо так, богонатхненність, але вони не потрапили до канону Біблії. А в Біблії книга Йони, вона є канонічною. І другий аргумент, це ще найбільш потужний, це свідчення самого Ісуса Христа. Ісус Христос, Він засвідчив та ствердив чудо перебування Йони в череві Китай. Для нього це не була якась казочка. Він передавав це не як якесь передання, як якусь алегорію, а він говорив про достеменно відомий факт, в якому в нього не було ні найменшого сумніву. Головна тема книги – всемогутність Бога та Його безмежне милосердя. Бог спасає Йону не по заслугам, а по благодаті. У цю хвилину, коли Бог спас Йону ось таким чудесним чином, Йона, можливо, менш за все заслуговував на спасіння. Він ось так зневажив повеління Боже. Він ось так байдуже поставився до того заклику, який Господь оголосив для нього. Він втікав від обличчя Господнього. Ось такий нерозумний крок, який він вчинив. Але якраз то Божа благодать,
а вона проявилася і в відношенні до Йони не по його заслугам, а по Божій милості і любові. І та ж сама благодать проявилася по відношенню до жителів Ніневії. До жителів Ніневії, які повернулися в своєму покаянні обличчям до Господа. Головна причина того, чому Йона не хотів іти в Ніневію та проповідувати їм. І ви знаєте, якраз 4 розділ, який ми з вами щойно прочитали, він дає на наше переконання повну і таку вичерпну відповідь на це. Йона розумів, що ніневітяни можуть покаятися, і Бог їх простить. Бог їх простить і помилує, а Йона цього не хотів. І тому він з таким докором звертається до Господа. Він докоряє Господу, і ми тут читали такі словами, що він обурився і навіть розлютився. Те, що жителі Ніневії спасені, Бог відмінив те зло, яке мало прийти на них, і він з ось такими докорами відноситься і йде до Господа і дорікає йому. Друзі, асирійці насправді до того часу, ми вже говорили, славили своєю жорстокістю. Їх ненавиділи всі навколишні народи. Вони один із їхніх таких, досить таких хитромудрих, або навіть так сатанинських вчинків, які вони здійснювали в завоюванні навколишніх народів, заключався в дуже знайомій для нас речі. Те ж саме відбувалося не так давно, можливо, за пам'яті наших батьків і дідів. Знаєте, що робили асирійці? Завоювавши певну територію, в даному випадку через певний проміжок часу вони завоювали Самарію. І що вони зробили? Вони жителів Самарії, юдеїв, які жили там, вони депортували на територію в глибину Асирії. А на їхнє місце переселили язичників, поган, звідти з асирійської території. І з того часу стало ось що. Про це ми читаємо вже в Новому Заповіті. Юдеї та самаряни що? Не спілкувалися. Розрахунок асирійських царів, він був надзвичайно підступний. Вони намагалися ось так розбавити і таким чином асимілюватися, переконати жителів Юдеї, щоб вони поклонялись їхнім ідолам, щоб вони не мріяли про повстання, щоб вони закінчили. І ті коліна, які були переселені в Асирію, а врешті-решт, а вони десь розтворилися там в загальній масі. Їх називають ось такими пропалими колінами, які зникли, які не знамо де, і по сьогоднішній день їхні нащадки перебувають. І це був підступний план. Брати і сестри, і ви згадайте недалеке минуле, да? Років 70-80 тому назад, можливо, трішечки раніше радянська влада робила ті самі сатанинські кроки. Коли вони завойовували якусь область, Україну, Західну, чи то Прибалтику, чи то з Криму переселили кримських татар, чи то з Кавказу чеченів переселили десь подальше, а на їхнє місце переселяли десь з Волги, з Сибіру. А потім в них була причина голосити на цілий світ: то правдива російська територія, то живуть там наші співвітчизники, і ми їх будемо захищати. І сьогодні наслідки ось цієї диявольської тактики ми в повній мірі ще продовжуємо мати. І вся трагедія, а вона проявляється в цьому. Але знаєте, тут не Сталін придумав, а то було ще в ті часи, коли Асирійська імперія, вона проводила ось таку політику. Вона була свого часу або своєї пори, вона була виправданою. І вона приносила свої плоди, тому що навколо були не тільки такі, знаєте, люди, які розділяють твою точку зору, а навколо були ідейні люди, які принесли ідеї Асирії, і вони намагалися втілити їх в життя тут, і тому між ними виникла ось та стіна.
юдеї з самарянами не спілкувалися. Тому що в Самарії жили вже не юдеї, а жили переселенці із Асирії, які принесли і намагалися нав'язати їм свої переконання. Друзі, це ось такий момент. Разом з тим, Йона, він люто ненавидів ніневитян, і, здавалось би, було за що. Але що ще ми бачимо? Ми бачимо тут, що ще одні дієві особи – моряки. Ось ця команда корабля, вони були погані. Вони не були юдеями, але вони зображені в кращому світлі, аніж сам Йона. Ці моряки ризикують своїм життям, щоб спасти Йону. А Йона навіть і не готовий був і пальцем пошевелити, щоб спасти ніневитян. Моряки робили такі конкретні кроки для того, щоб якимсь чином спасти Йону. Але Йона все ж таки переконав їх в тому, що вони будуть спасені, якщо вони викинуть його за борт. Тому, друзі, цю книгу ми маємо читати і пам'ятати, і тримати в своїй пам'яті, в своєму розумі, як книгу, яка розповідає про виховний процес служителя. Служителя, Божого служителя. І цей процес Господь насправді практикував на своєму пророкові Йоні. В Новому заповіті, в книзі «Лист до євреїв», ми знаходимо в 12 розділі, де апостол, автор пише про те, що Боже покарання, воно, як написано, кого Господь любить, того і карає, і б'є кожного сина, якого приймає. І там заклик в попередньому вірші, що не відкидай картання Господнього, тому що воно на користь, на зростання для нас. І, можливо, багато хто із нас, особливо служителі, ми в своєму житті переживали такі моменти, коли, здається, Господи, чому, за що, для чого, чому такі обставини, чому такі переживання, але разом з тим, в нашій пам'яті має бути і ось цей момент. Виховний процес. Господь продовжує працювати над нашим серцем. Господь продовжує працювати нас в тому, що Він хоче досягнути. І тому Богові не потрібно протистояти чи відмовлятися від Його доручень. Я ще раз хотів би зауважити і акцентувати нашу думку на це. Знаєте, мій особливий або мій особистий досвід, він показує, що коли я 3 роки тому назад приїхав сюди до Львова, одружився, і в мене, я пенсіонер, я думав, я вже все. Тут такі чудові брати-пастора, такі чудові проповідники, а вони будуть проповідувати, я буду сидіти і так слухати, і будуватися. Це добре, це добре. Але в один момент підійшли до мене брати обласного об'єднання. Брати, є проблема. Є в одній церкві, немає пастора, церква залишилась без служителя. Допоможи, будь ласка. Я перший раз, та ні, дайте спокій, мені так добре, такі гарні проповіді тут, гарна церква, гарне прославлення, все гарне. Чого мені їздити десь за 70 кілометрів, хто знає чого і куди. Пройшов якийсь час, тиждень чи 2, брати знову покликали мене, вже трохи більша кількість була. Брате, ми хочемо, щоб ти, і просимо, щоб ти допоміг. Знаєте, брати і сестри, я на той час і ще раніше вже був навчений в цьому. Коли Господь кличе, не варто відмовлятися. Господь знайде собі, кого послати. Я пам'ятаю, колись до нас в церкву в Житомирі приїжджав один проповідник, я навіть не пам'ятаю його прізвища, імені, але він такий, знаєте, запальний проповідник, і одного разу він там в своїй проповіді говорив якраз про цю проблему, про те, що ми іноді буваємо дуже прошені на те, щоб долучитись до якогось служіння, і такі ми, щоб нас ще разів 5-6 попросили і поклонилися. І він, знаєте, посеред проповіді, звертаючись до присутніх, після цього сказав: брате, сестро, царство Боже обійдеться і без тебе. Але чи ти
обійдешся без Царства Божого. І тому, брати і сестри, молоді, старші, якщо Господь кличе нас на служіння, і ми, можливо, хочемо десь трохи підняти свою ціну чи своє якесь, знаєте, ще в своїх очах, Царство Боже обійдеться і без тебе. Бог знайде. Святе місце порожнім не буде. Але яка велика честь і благословіння бути слухняним Богові і виконувати те служіння і ту працю. І вже майже 3 роки скоро буде, як я маю це служіння в добротворі. І, брати і сестри, я дякую Бога за це благословіння. Бог мене особисто благословив в цьому. І я хотів би переконати всіх присутніх тут, ті, які мають таланти, покликання, які здібні були б приймати участь у важливих служіннях. Не відмовляйте Богові. Це досить нечемно по відношенню до Бога. Це досить навіть небезпечно. Тому нехай Бог благословить нас, тому що і цей урок ми знаходимо тут в книзі Йона. Чому і за що Ісус Христос похвалив ніневитян? Пройшов час, і коли Господь був на землі, спілкуючись зі своїми учнями і взагалі з юдеями, Він похвалив ніневитян. І знаєте, за що похвалив? Їм достатньо було однієї проповіді. І ця проповідь, ми вже чули в цьому відео, складалася із скількох? З 5 слів. 5 коротких слів, які Йона весь час ходячим містом повторював на кожній вулиці, на кожному перехресті. І їм хватило, щоб вони покаялися, навернулися до Господа. А в той час сучасники Ісуса Христа, їм недостатньо було цього. Вони вимагали від Нього чуда, вони вимагали від Нього знамення, вони вимагали ще якихось інших підтверджень. Друзі, Слово Боже, ось те, чого достатньо для нашого з вами спасіння. В цій книзі ми читаємо про декілька чуд. Так? Я навіть не буду перелічувати всі ці чуда, але скажіть, будь ласка, а яке чудо спадає вам в першу чергу на пам'ять, коли ми говоримо про чуда в книзі пророка Йони? Яке чудо? Риба, яка проковтнула Йону. Навіть маленькі діти знають про це, і вони тішаться цим, і різні малюнки. Але, брати і сестри, на моє глибоке переконання, тут є набагато більше чудо. Знаєте, яке? Це чудо навернення всіх жителів міста від однієї коротенької проповіді Йони. Це чудо спасіння такої великої кількості людей. Ось найбільше чудо в книзі пророка Йони. Брати і сестри, і тому сьогодні для нас це надзвичайно ось такий важливий момент. Можливо, тут вартує сказати і про нашу мрію, яка має і може бути, і потрібно, щоб була в житті кожного християнина. Пам'ятаєте, що зробив цар Ніневії? Він один із перших, хто повірив цій звістці. І він один із перших, який показав приклад. Він зійшов з свого трону, він сів в попелі, він каявся і перший подав приклад для всіх жителів Ніневії. Сьогодні наша мрія. Як би було добре, якби всі царі сьогодні вони навернулись до Господа. Як би було добре, щоб і наш цар, і царі з всіх країн, які поруч з нами, а вони зійшли з своїх тронів, щоб вони схилили свої голови перед Богом. І тоді б і наш край був би спасений. І тоді наш край мав би захист від нашого Господа. І тому яке чудо ми згадуємо, коли читаємо книгу пророка Йони. Хотілося б побажати, щоб ми в першу чергу пам'ятали про це велике чудо, покаяння, навернення до Господа, щире покаяння, в результаті якого Бог відмінив свої наміри, які мали принести загибель для цього міста. Наразі в цій книзі є ще і біблійне, і глибоко розкрите біблійне вчення про покаяння. Що це є насправді? Це не просто слова, це не просто визнання своєї провини,
А ми бачимо, що в цій книзі описано переміна їхнього життя. Вони всі, від царя і навіть до домашньої скотини, а вони всі мали піст. Ви уявіть собі, місто, яке за різними оцінками мало населення, тут приводиться цифра 120 тисяч, але дослідники Біблії говорять про те, що їх там було набагато більше. Населення набагато більше, що це тільки мова йде про 120 тисяч дітей, які не могли відрізнити праву руку від лівої. Уявіть собі, ось той стогін, ось той зойк, ось ті крики, ось те благання до Господа. До цього приєднався, ось, скажімо так, зойк домашньої скотини, яку не кормили. І вони ревіли, просили. І це все, ось це така атмосфера в місті загального покаяння. Бог не міг не зважити на це. І тому Його милосердя і Його любов проявилася в тому, що Він дарував спасіння. Ніневія була спасена. Але, брати і сестри, це не означає, що покаяння батьків достатньо і автоматично достатньо для дітей. Запам'ятайте це. Це один із важливих уроків цієї книги. Так, батьки, ось ті, які чули проповідь Йони, вони покаялися, вони відвернулися від зла. Але історія говорить нам, що пройшло десь 50 чи 60 років, і що трапилось з Ніневією, а вона врешті-решт була знищена. Дорогі діти, ті, хто народилися і виросли в християнських сім'ях, ваші батьки богобійні, ваші батьки святі люди. Вони щиро люблять Господа, але послухайте, їхньої святості і праведності не вистачає на вас. Вам потрібно особисто покаятись перед Богом. Вам потрібно особисто прийняти Ісуса Христа. Вам потрібно особисто заслуг ваших батьків недостатньо для того, щоб і ви були спасені автоматично. Тому, якщо і сьогодні серед нас є ті, хто ще не прийняв Ісуса Христа в своє серце, хотілося б, щоб ви були схожі в якійсь мірі на жителів Ніневії. Вони почули проповідь, вони почули слово пророка, Слово Боже, і вони покаялись. І вони в попелі, в сльозах, в зойках звернулися до Господа. І Господь помилував, простив і благословив їх. І наразі ще один. Реакція Йони. Реакція Йони на спасіння Ніневії. Незадоволення та нарікання. Він краще знає, як потрібно було вчинити з Ніневією. Характеристика Божого милосердя. Він співчуває людям навіть тоді, коли вони страждають через свій гріх. А наша яка реакція? Так йому і треба. Так йому і треба. Іноді навіть серед віруючих ми можемо знайти людей з такою позицією. А що там? То правильно все відбулося. То так йому, але це не Божа позиція. Але Господь не має такого серця. Господь продовжує виховний процес для Йони. Дав повеління вирости рослині, яка дала тінь та прохолоду, а потім за один день засохла. Це був прояв Божої благодаті. І без неї Йона навіть не хоче жити, бо він з задоволенням позбавив би Ніневію спасіння. Брати мої сестри, яке наше серце? І, можливо, ось останній, заключний, один із головних уроків, який я ще хочу запропонувати. Мета цієї книги – навчити нас дивитися на світ очима Бога. Навчити нас дивитися на цей світ, який нас оточує, очима Бога. Пам'ятаючи про те, що Бог в свій час спас мене і вас. І ми були далеко не в кращому стані, аніж ніневітяни. Але Він простив, помилував, прийняв число своїх дітей. Він проявив ось таку благодать для нас. Можливо, і серед нас є ті, хто до цього часу ще чогось чекають, чогось особливого. Я, можливо, розповідав цей приклад, але це цікавий випадок, який насправді мав місце. Я мав честь в своєму житті в свій час бути знайомим
із довголітнім служителем Яковом Духонченком. Він був в свій час старшим пресвітером по Україні, а до того він був старшим пресвітером по Запорізькій області. В свій час він мав благословіння, він рукопокладав мене на пасторське служіння. Для мене це особлива людина, особлива пам'ять. І він розповідав один приклад, що коли ще в ті радянські часи, десь, можливо, кінець 70-х чи початок 80-х років, брати, і він з братами поїхали до Криму. І десь в районі Бахчисарая було служіння. Знаєте, тоді були такі часи, коли приїхав брат з Києва, ось такий відомий, шановний, авторитетний, і тоді там з усього Криму поприїжджали, з різних церков для того, щоб мати це спілкування. І з одного недалеко від Бахчисарая села приїхала одна сім'я. Жінка, віруюча християнка, її чоловік, ще не віруючий. Але він погодився привезти її на служіння. Приїхали вони не мерседесом, ні, а приїхали вони на бричці, запряжений гарним жеребцем. Вони приїхали, побули на служіння, служіння було особливе, знаєте, Дух Святий кликав. І дружина відчувала це, і звертаючись до свого чоловіка, каже: Микола, а може ти покаєшся сьогодні? Бог кличе, брати кличуть, зроби цей крок. Але Микола, тихенько, озирнувшись по сторонам, зніяковію, каже: не сьогодні, не тут, не зараз, потім, пізніше. Ну, служіння закінчилось, а вони в такому стані поїхали додому, був вечір. І коли вони проїжджали там гірська місцевість по одній із гірських доріг, якась тінь або тінь якогось звіра промайнула перед кіньми. Коні злякалися, стали на дибки, рванули в сторону і звалилися в провалля. Їх знайшли тільки вранці. Жінка була вже мертва. Микола був ще живий. І знаєте, він шепотів одні й ті самі слова. Повторював через силу, ледве говорив: як жалко, що я сказав потім. Він не почув і не зреагував правильно на той час, коли Господь кликав: як жалко, що я сказав потім, не зараз. І з цими словами, а він помер. Друзі, сьогодні Господь тут, на цьому місці, кличе вас. Що ви зробите? Що ви скажете? Можливо, хтось захоче сказати: не сьогодні, не тут, не зараз, потім. Але ми закликаємо вас від імені Ісуса Христа. Сьогодні, коли ви чуєте голос Божий, не зробіть ваші серця камінними, жорстокими. Встаньте, пройдіть сюди наперед, схиліть свої коліна перед Господом і зверніться до Господа в молитві каяття. Бог простив ніневитян, які були злі і дуже жорстокі, і вельми грішні. Бог простив їх, помилував їх. Він так само готовий помилувати сьогодні і вас. Амінь? Давайте помолимось.